Привіт, це Андрій. Ось гэта вас Юлічка. Дворск Українська кав'ярня Сябрині. Харківська 6-56. Приходьте в гості. Вас чекають вельми-вельми смачні дворські національні страви. Я поправляюся. Показальники. Показальники? Ну, а ще це у вас є Белсан, як подобається на то. Так вони... Черкаса? Черкаса. Так Белсан до нас позавчора заходив, зробив репортаж. Саша був Белсан. Ні, не Саша, був Юра і от саме. Саша, я Сашу бачив. Борозинки не було, Борозинки не було. Борозинка була на Михайловській вчора. А позавчора були Юра тут і це саме. Знімали нас, репортаж робили про нас. Про скинув цей. Вже стрінеш? А ось це наша Іринка мила. Це моя знайома, сябровочка моя приємна. Зараз ми поїдемо, знайдемо машину, поїдемо робити репортаж. Да, сейчас мы пишем тоже репортаж для белорусской газеты. Пусть о нас знают везде. Ни один человек не останется равнодушным. Ну, где вы комментаторы? О. Где все комментаторы? Я не хвалюсь за вашего любимого Андрейку. Со мной все в порядку. Голос полепшается. Пью бальзам закарпатский. Травяные лякуюся. О, вот ты поедешь в прокуратуру. Давай. Поехали. Юра, поедешь в прокуратуру с нами? Ты? В прокуратуру. Поехали. Ты в броне? Ну, отлично. А Иринка едет? А? Иринка поедет? Ну, ну что, я сейчас просто... Я же про репортаж говорила, поехать по магазинам. Хорошо, я сейчас просто...